У 2011 році ми, зустрівшись із пані Надією, так, оскільки в мене хворий внук, у неї є син, нас так, видно, звела дорога, і була така розмова, що може ми би щось починали з дітками трошки працювати, тому що в мене внук вже хотів більше спільноти. Ну і ми почали зустрічатися, тут був театр над часом, ми почали зустрічатися, нас запрошували, ми тут приходили, займалися, і тоді рішили об'єднуватися, шукали батьків з такими дітками і два рази в тиждень працювали ми. Шукали волонтерів, благодійників. І у 2013 році, в квітні місяці, ми вже створилися на основі статуту, зареєструвалися повноцінно. І теж долучили фахівців, створили групу дітей, які приходили на Монтесорі, це дошкільнята. Приміщення це нам надав Володимир Степанович на 10 років, так що ми до 25-го року безкоштовно. У 2015 році до нас прийшла сестра Соломія, яка була нашим куратором, наставником, духівником, яка нам дуже всьому допомагала. Взагалі живе у мені це відчуття бути із найбіднішими, із тими, які тебе потребують. Коли прийшла сюди, я пам'ятаю, що моє перше враження було, чи я зможу, бо я тільки плакала. Але прийшла додому і сказала, якщо, ну, якщо батьки можуть, то чому я не можу? Я можу, мене треба тут. І ще був такий момент, що діти сказали, вона від Бога прийшла. І це було для мене такою бомбою, це було справді покликання, що Бог тебе сюди направив, що це є твоя дорога і що діти є твої. Перебуваючи з дітьми, я дуже багато вчилася від них. Я часто приходила сюди сумна, в мене були сумні очі, але вони мене питали, чому ти сумна. І я зрозуміла, що треба радіти, якщо вони вміють радіти. І десь, таке, знаєте, для мене така наука, що ми називаємо цих дітей діти з особливими потребами. Дуже часто ми здорові є з особливими потребами, тому що, як сказала сьогодні наш психолог, те, що як вони вміють жити, за що вони вміють дякувати, нам дуже часто це вдається дуже трудно. Ми того не досягаємо, тому що людина, бувши здоровою, мавши руки, ноги, всі засоби, вона забуває, що це все є дароване Богом, і це здоров'я, і та твоя повноцінність, і ця твоя необмеженість дає тобі всі перспективи до життя, до дії у світі, до твого покликання. Ці діти для мене то є така безгранична любов. Безгранична любов, безгранична молитва, яка перебуває у їхніх серцях. В 4-й годині в нас кожного дня є подячна молитва. Її проводить наш владик. Дуже часто, коли ми там запрацюємося чи щось вишиваємо, так, щоб дітям це було підтримкою десь реалізувати, він приходить і нагадує: Соломія, вставай, подячна молитва. І це дає також мені стимул, як не дивно, що я монахиня, а такі діти вчать мене. Я їм за це вдячна. Скільки б дітей тут не було, мало чи багато, я йду до цього фонду, до цієї праці,
з дуже великим задоволенням. І десь коли той час карантину був, я дуже за ними скучала, дуже часто ми їх запрошували до монастиря, їм влаштовували обіди святкові, з ними просто перебували, щоб дати відчути їм, що про них ніхто не забув, тому що ми розуміємо, що таке карантин, вони не до кінця. І тому вони так хотіли, щоб ми знову і знову збиралися разом. Ну, я прийшла сюди зовсім нещодавно, і в мене, коли я готувалася сюди йти, були різні емоції. Я боялася, як я підберу до кожної із цих дітей якусь терапію, чи вона буде вдала, щоб не образити. Але насправді, коли я почала з ними займатися, в мене був просто шок, м'яко скажучи, шок. Тому що вони були для мене всі терапією. Вони дали мені ту терапію, яку мала дати я їм. Адже ми іноді в своїх буденних справах навіть не усвідомлюємо, що ми маємо. І за що ми маємо дякувати Богу. Ці діти дякують Богу просто сонцю за те, що вони зранку прокинулись. Тому вони нас вчать, як правильно жити на світі і за що нам потрібно дякувати. Я спостерігав за вами, якою любов'ю ви робили ці вправи, ці номери, як ви щиро співали і знали слова вашого гімну, дуже гарного гімну, такого надихаючого, як ви спільно співали молитву, і ваші гарячі серця, ваші теплі душі говорять про одне, що ви любите цей заклад, любите цей світ, і любите одне одного, і вам тут дуже добре. Це видно, знаєте, неозброєним. І тому я дуже дякую насамперед, звичайно, батькам і керівництву фонду, і всім членам фонду, що за багато років тут справді таке, можна сказати, намолене місце, таке обжите місце. Я давненько не був, правда, і бачу багато змін хороших, і це все результат вашої великої праці. Тому я вам дуже дякую, і запевняю вас, що Долинська міська рада від першого дня, це вже було, напевно, років 10 назад або й більше, коли був заснований цей заклад, допомагала і буде допомагати надалі. Ми маємо з вами програму. Звичайно, що хотілося б більше, але цей рік, я прошу вас розуміння, що цей рік особливий, перехідний. По-перше, ми в зміні об'єднаної громади. По-друге, зараз насправді є така дуже економічна криза і треба всім набратися терпіння. Але повірте, що від щирого серця кажу вам, що те, що ми можемо робити і допомагаємо, і надалі будемо допомагати фонду всім, чим можна. Тому дуже дякую вам за сьогоднішнє запрошення. Хочу побажати вам віри, надії, любові великої. Хочу побажати наснаги викладачам, бо ви робите дуже велику справу. Хочу побажати вам тільки великої любові, вправності у всьому. Я хотів би, щоб наступного разу ви вивчили ще багато інших сценок, віршів, потішили нас новими творами, новими іграми. І бажаю вам, щоб вам було тут завжди цікаво, щоб ви хотіли прийти сюди зранку, і щоб ви з радістю, з посмішкою і з любов'ю поверталися до своїх домів. Я на перший раз в цьому приміщенні, на заходах, які відбуваються за вашої участі. І з останнього разу є великі зрушення, великі зміни в позитивному плані. Ви всі дуже-дуже цікаві, ви всі дуже обдаровані, ви всі такі, з котрими хочеться бути і працювати. І
як сказала сестра Соломія, маючи за плечима великий педагогічний досвід, першу чергу хочеться подякувати педагогам, які працюють з вами, за їхню фаховість, за їхню наполегливість, за їхні терпеливі моменти роботи з вами і передачі всього того, що вони знають і вони вас навчають. І звичайно, що, дорогі батьки, кажуть так, Бог дає все те, що повинен дати, і допомагає з цим всім йти по життю і багато чого пережити, перенести і радіти всьому, чому є. Тому Бог милостивий до всіх. І навіть створення цього закладу, створення цього фонду не було би, якщо б на це не було волі Божої. Якщо б на це не було розуміння людей, які долучилися до всіх цих моментів, які треба було організувати, і які підтримують і будуть підтримувати і надалі. Кожен день з понеділка по п'ятницю ми працюємо з дітками з 9 години до 4 години. В 10 годині у нас спільна молитва і вже тоді починаються заняття. Одно, друге заняття, 12-15 у нас обід, потім у нас релаксують, потім у нас розваги і за 15-4 у нас молитва і ми роз'їжджаємося по домах. Кожен день ми займаємося з дітками швейною справою, кулінарною справою, є у нас практичний психолог, є у нас психолог соціальної адаптації духовної. Сестра Соломія каже, що вівторка з нами проводить науку. Ну і так, ми потрошки розширюємося. Зараз, в даний час, у нас 34 дітей. Але ми ще маємо 3-4 сім'ї, які ми ще, крім того, опікуємося, возимо продукти. На даний час четверо у нас працівників, і я п'ята. Благодійників у нас є дуже багато. Батьки у нас теж долучаються, допомагають нам.